Спонсор показу – житловий комплекс клубного типу «Style Up». Як прийняти свою інакшість, взяти в руки її масштабність, обійняти ніжну уважністю і являти у світ з відважністю. Тобі личить твоя інакшість, і красива вона, бо її інше ім'я – це справжність. Відкрити свою інакшість, взятись за руки з тим, хто любить, своїм дотиком не погубить, уявити, що ти вже літаєш, всі ресурси для мрії маєш. Обираю для себе дорогу і беру інспотренера в допомогу. Дозволяю любові у собі розлитись і до світу талантом відкритись. Дякую тим, хто вірить у мої сили, надихає прикладом встати з лінії могили, дає руку, коли я падаю, порізнив я кроки, не вгадую, впевнено чітко йду на цілі живої Марії. Здобуваю свою перемогу і завжди за все я дякую Богу. Як прийняти свою інакшість? Взяти в руки її масштабність, обійняти ніжну уважністю і являти у світ з відважністю. Тобі личить твоя інакшість. І красива вона, бо її інше ім'я – це справжність. Мої вітання у мистецькій арт-вітальні. Сьогодні з вами ведуча Тетяна Ярошик, а у нас в гостях письменниця, засновниця та керівниця громадської організації «Дім еволюції». Руслана Кот завітала в гості на 12-й канал. Привіт! Привіт! Рада бути з вами. Сьогодні передачу ми розпочали з такої дуже душевної і дуже чуттєвої поезії «Тобі личить твоя інакшість» у виконанні нашого юного артиста Миколки Варцебіюка, тебе як автора і у супроводі, гітарному супроводі Юрія Заверухи. Душевно, гарно, дуже трепетно. Як виникла така ідея? Як полились слова і значення для тебе цієї поезії? Дякую дуже за такий тонкий і досить уважний зворотній зв'язок. Ідея народилася як результат проявлення моєї інакшості, я так скажу, в процесі реалізації своєї мрії, однієї з таких, яку я вже відчувала в дитинстві, перечувала її. От, і коли в дорослому віці я почала це реалізовувати, я в той день, пам'ятаю, сіла на 2 хвилинки занотувати в щоденник свої думки. І народився перший куплет цього вірша. Ось, а в подальшому, коли я продовжила свою ту таку професійну творчу мрію реалізовувати, я змогла відчути і продовження того вірша, який, власне, читав, виконував Миколка. І також вже як символ ще більш такої практичної реалізації того, тих сенсів, про які там йдеться, відбувся також уже і пізніше концерт у виконанні діток «Тобі личить твоя інакшість». Ось, тому, ну, виходить, що ідея, вона, ну, народилася в результаті реалізації моєї мрії, от яка пов'язана була, власне, з проявленням себе у сфері журналістики
Ось так можна так сказати. А яка твоя інакшість? Бо кожен, слухаючи вірш, шукає свою інакшість. Думаю, чим же ж я відрізняюся від інших людей? У чому твоя інакшість, Руслан Микот? Та я думаю, у всьому. Ну, якби я вважаю, що кожна людина, вона є неповторна і унікальна. Ніхто так не може посміхатись, як ви. Ніхто так не скаже саме ті слова, які важливі десь, як слова підтримки комусь. І в моєму розумінні слово інакшість тут вжито як от та неповторність нашого прояву людини, як людини. От, і працюючи також з дітками досить довгий період, я бачу, наскільки вони всі от відрізняються. Немає однакових людей. І в даному випадку це швидше про ту нашу неповторність і про якусь вмінність її в собі прийняти, транслювати. Так, і транслювати, і як пелюсточки, можливо, в квіточці розквітають так само, і оці сторони інакшості своєї неповторності розвивати у вигляді дарів наших, які в нас є, талантів, і ділитися вже, власне, цінністю з тих талантів з іншими людьми. Тому, хто... А ти себе завжди от відчувала інакше, не такою, як всі. Ну, всі діти, як діти. Так. А я от якась не така. Так. Це, я думаю, що це в дитинстві, що все з дитинства. Ти почала поезію писати з дитинства, чи ти, може, прозу писала, чи ти любила щоденники писати. Що, з чого все розпочалося? Ну, от зараз, буквально я згадую, в дитинстві були в мене, був потяг писати поезію, але він так, ну, не придалося тому значення. І лише півтора року тому я помітила, що свій щоденник я пишу вже у віршованій формі. Це для мене було як десь, можливо, результат процесу розвитку своєї якоїсь власної внутрішньої душевної трансформації. І я це помітила в собі от саме тоді, коли ще більше почала себе якось приймати і відпускати в мріях, в реалізації тих же ж самих мрій. От, а в дитинстві? От чим ти відрізнялася від всіх інших діток? Ти не лучанка, наскільки я знаю, так? Ти з міста Рівне? Та, з Рівненської області, так. З Рівненської області, але ти себе відчуваєш... Відчуваєш же лучанкою? Так, ну, відчуваю, я почуваюся в Луцьку як вдома, насправді. Це одне із найкомфортніших міст України на даний момент мого життя. І в дитинстві я, ну, по словах моїх рідних і по самовідчуттю теж відрізнялася такою якоюсь чутливістю, гіперчутливістю, може так сказати. Мені легко було відчути радість, там неймовірне щастя от від того просто, що сонце світить на вулиці, або прекрасну квітку бачу. Тобто якісь такі деталі, вони робили мене щасливою, які, здається, можливо, там і не супер важливого значення могли би для когось мати. Це якась така чуттєвість і легкість. Мабуть, дві основні такі відмінності. Мені здається, що твоя чутливість, чуттєвість, зараз вона ще більше розвинулася, бо ти відчуваєш людей, ти знаєш, з ким тобі спілкуватися, ти так само можеш розкрити свою душу, завдячуючи слову. Півтора року. Півтора року тому так. Півтора року світ має побачити три збірки твоїх віршів, правильно? Ага, півтора року тому я помітила вміння в собі писати поезію. Ось, скажімо так, три моїх збірки, вони не всі поетичні, три книги. Одна з них проза, інша, власне, теж, і одна з них є поетичною збіркою. От, тому за скільки часу, ну, я сподіваюся, що за декілька місяців нам все вдасться, і світ дійсно побачить три таких нових... Ну, для мене мій кожен проєкт, він наче як дитина. Я його прям стараюся з максимальною любов'ю, уважністю виносити і от народити у світ. Тому ще десь от декілька місяців так. В якій проекції ти бачиш свій проект? Це має бути класичне, випуск книги, тобто паперовий, збірники, чи це якийсь інший, більш сучасний формат, може це в електронному вигляді, може це буде аудіокниги, це може бути відеокниги. Так. Я не знаю, що ти вигадала? Ну, насправді 5 варіантів є того, як би я хотіла цю книгу
одну із книг точно випустити в світ і дати їй можливість от в п'яти варіантах жити. Оскільки книг є три. Перша поезія, перша, друга. Чистота, так, це абсолютно повністю поетична збірка. От, власне, друга – це мова життя, це така як методичка для інспотренерів. Це інструкція для тих, хто працює з дітками і не тільки, в принципі, в сфері освіти. Там, де є ось цей перетин взаємодії навчальної. Ось. І тут я за десь більше 10 років працюючи в цій сфері, я десь назбирала своїх таких ключиків, які допомагають, власне, оце поняття інспо-тренера, тренера, який може надихнути до дій, до розвитку, вирішила я лишити, власне, в цій книзі. І на даному етапі я бачу от прям потребу поділитися тим знанням, тим досвідом, який вже відбувся саме тут, в цій книзі. Тому це таке направлення більш для тих, хто піклується про екологію контакту, хоче навчатися разом з своїми студентами. Бо ну, я глибоко переконана, що кожна людина в наше життя приходить як і вчитель, хоча вона може бути як учень. Ти поетеса, так. Ти ще вчитель, викладач. Чого ти вчиш діток? Ну, продовжуючи тему книги. Так. Більше 10 років я працюю у сфері викладання англійської мови. Тобто ми вчимося вільно розмовляти англійською мовою. Тобто не по старих методиках ви вчитеся? Абсолютно по нових, різноманітних і тих, які підходять, власне, тим діткам, які з'являються в моєму просторі. Крім того, є також ряд нас людей в команді, які теж є вже інспо-тренерами, вони викладають такі предмети, як німецька мова, польська, українська, математика навіть є. Але моє особисто професіональне таке от зерно засіюється в тому плані, в плані вивчення англійської мови, оволодіння нею. Тобто ти за 10 так. років маєш свої здобутки, напрацювання, так. свою таку методику викладання англійської і екологічний зв'язок так. між викладачем та учнями. І учнями між собою, я так розумію, тому що це також іде спілкування. Де відбувається це спілкування, де ти набула того досвіду, який ти написала в книзі? Ну, почалося все з часів роботи в Hallendoran Early English. Це міжнародна мережа шкіл, які, скажімо, дають можливість діткам уже з раннього віку вивчати англійську мову як рідну. Там фактично методика від 3 місяців розписана і до 18 років. Ось я 4,5 роки пропрацювала в цій сфері, вивчила все максимально для себе цінне, ключове, яке необхідно було. В мене були дуже різні дітки, клієнти. І, мабуть, я також завдячую ще тим, що я зараз є така, як є. І ту книгу, яка стосується цієї такої педагогічної сторони, завдячую тим діткам, які були не дуже таким... Вони виросли і розмовляють простим. Вільно англійською? Вони вільно розмовляють англійською, але це були іноді діти, від яких відмовлялися тренери всі. Отак от. Ні, вибачте, я не буду тут працювати, тому що, ну, крім того, що дитина вже почне процес навчальний, ще є певний етап, коли налаштовується контакт. І, ну, є, власне, діти, ну, зараз, я так розумію, яким просто трохи і більше любові потрібно ще дати, але в тій формі, яка саме їм підходяща, аби уже їх підготувати до процесу навчання, і аби те навчання відбувалося ефективно. І в одну мить мені десь от там тоді не вистачало, власне, психологічних різних лайфхаків роботи взаємодії з дитиною, аби працювати ефективно. Я не готова була отак просто сказати до побачення, якби ця ситуація заскладна. Мені от здається, що ну, завжди тобі нас творець. Цікаво, мені і цікаво, так, і якщо я в цій ситуації опиняюся, значить я маю ресурс тут впоратися, і я потрібна. Тут моя та неповторність десь може допомогти. І я... На якій сторінці в твоїй другій книзі, так. там де більш як методична мова життя, де шукати найголовнішу відповідь на запитання? Тобто, як
бути успішним викладачем, щоб в тебе були успішні учні, вільно розмовляли англійською. Де? От те речення, на якій сторінці можна його знайти? На першій. На першій. Тобто далі можна не читати. Все прочитав на першій сторінці. Якби ж так було все просто. Да? Нас насправді, ну, ключі, вони на поверхні, але аби ми могли ними скористатися, у нас як-то йде таке вмінь по собі, навіть я помічаю, процес напрацювання якогось такого певного стану, коли ми готові діяти і ті ключі застосовувати, реалізовувати в нашому житті. Тому якби секрет, він прям дуже простий, я навіть відразу можу сказати, одним реченням, він в одне слово навіть може поміститися. Ось, але про нюанси, як це все так можна реалізовувати в своєму житті, от про нюанси того всього далі вже і вся книга. Ти щаслива як викладач, так, ти абсолютно реалізована, щаслива, та ще не почати край роботи, ще дуже багато дітей, яких треба навчити, і слава Богу, що діти ростуть, і вони потребують. Третя книга. Про що третя книга? Третя книга – це вже така в співавторстві з дітьми. Це «Лавландія». Це книга складається яка з двох частин. Одна з них перша присвячена, власне, теж там таким більш, ну, моментам освітнім в плані володіння англійською мовою. Там є таких базових 7 ключових тем, які необхідно знати кожному, хто прагне от реально вільно володіти тою мовою. Ось, але там все так зроблено з досить цікавим сюжетом, казковим. Це казка. Так. Хто був автором ідеї написати казку? Я так розумію, йдуть уроки, ви собі вчите англійську мову, так, вільно розмовляєте, і тут Руслана каже, діти, давайте напишемо казку на англійській мові. Отак в нас народився марафон Tree Evolution, тільки то діти так були зачинателями під час занять, коли тоді почався ще карантин. І той такий масовий проєкт, який відбувся з озелененням нашої планети, він ось так зародився. А на рахунок цієї ідеї в мені давно жила ця мрія, чесно кажучи, саме у формі казки передати якусь оту таку складність, як часто люди бачать англійської мови, там її граматики, щось там складне, таке неясне. Для мене воно все було досить і є чітким, лаконічним, структурним. Я це бачу з такою легкістю, і ті, хто в мене проходять навчання, вони от виходять, діляться зворотнім зв'язком саме про це, що в них ясність настала. Їм легко, вони от в цьому, якби, приємно здивовані моменту, що не потрібно там дуже довго, складно там це все в собі формувати. І мені захотілося поділитися цим баченням. Ну раз, от моя неповторність, інакшість в тому, щоб побачити ту граматику і взагалом процес вивчення іноземної мови, і загалом навчальний процес, як щось дуже приємне, дуже таке цінне, важливе і з позиції не складнощі туди входити, труднощі. Більш дитяче, я так розумію. Хто придумував героїв? Це, я так розумію, казкові герої. Хто? Хто вигадував? Є прототипи живі, скажімо так, діти. В нас є зараз в команді один, ну зараз поки вже імена не буду називати, кількість тільки скажу. Один, два, три, чотири, п'ять героїв, в тому числі я. І ми разом зараз це... ці герої, вони створюють самі себе. Насправді, це така казка, вона досить життєва і на не просто з вигаданих фантазій, а з чогось того, що має зв'язок з реальністю цією нашою. Ти розповідаєш, так, а я собі уявляю цю книгу. Так. Вона ілюстрована. Так, знаєш, як журнал, як книги для вивчення англійської мови, тільки казковий. І там такими репликами. Не так буде виглядати книга? Як вона буде виглядати? Це як п'єса. Там живий діалог відбувається. І чомусь воно так найлегше пішло, насправді, в момент творення, саме от діалогами передати. Тому, от, власне, одна із ідей презентації цієї книги також це буде вистава. Ось, одна із, така п'ята, ключова. І перша частина стосується, власне, того, що потрібно знати для того, аби володіти вільно англійською мовою, і також про мотивацію, для чого це взагалі потрібно робити. Тільки вже через призму тих героїв, які там є, як мені вже дали зворотній зв'язок, ну, каже, це може полегшити роботу батькам і викладачам, які не знають, як донести дітям, що важливо вчитися, вчити англійську мову.
Ну, після твоєї книги я точно знаю, що всім захочеться вивчати англійську мову. І ідея вчитися завжди. Ну, всі розумні люди розуміють, що ми щодня вчимося і вдосконалюємося. І хто ще не володіє англійською мовою, всі записуються до Руслани, щоб через форму гри, форму казки і такого от екологічного спілкування пізнати. Пізнати основи англійської мови і вільно нею насправді володіти. Так. Я хочу ще тебе запитати ще про одне. Так. Тебе дуже часто останнім часом називають серцем України. Чому саме так? Я знаю, ти дуже активна в такому нашому суспільному житті. Ми вже так залишимо тему книг. Я хочу, щоб все відбулося, 5 презентацій різних форматах, щоб все відбулося так, як належно, так, як мріється тобі, виношується в ідеях тобі. Хай 3 книги побачить світ, і чим більше з ними читачів ознайомиться. Хочу ще одну таку, не розкрити тебе з іншого боку, це як суспільної такої діячки, тому що ти активна, і серце України, ну, не всіх називають серцем України. Чому так? Можливо, власне, треба ще завершити трішки про книги, бо друга частина стосується Лавландії. Це друга частина якраз про серце, про дуже таку особливу планету нашого серця, де є країна Лавландія. Лавландія – любов, так, і дія. Дуже важливо, тобто дії, якими може проявлятися наша любов. Мабуть, це основне те, чому я навчаюся взагалі протягом життя. Це як проявляти любов різними способами. В кожного мова любові, вона звучить індивідуально, так буває, от в силу того, що ми не повторні, так, і наші всі. Але разом з тим, якось, можливо, саме от той момент, що в кожен свій проект я вкладаю намір проявити любов, ту, яка необхідна саме для тих, хто доторкнеться до цього проекту, хто візьме в ньому участь. І мені здається, що це, мабуть, найцілющіше, що може бути, коли люди вміють спілкуватися, вільно володіти мовою любові. Навіть більше, ніж англійською, бо ну, це щось більш таке... Це всесвітня мова. Це всесвітня мова, так. Англійська там допомагає всі нації об'єднати і дружити всією землею, так, нам разом. А мова любові і саме про мову любові йдеться в другій частині тої книги. Вона допомагає, прямо на всіх рівнях, я думаю, розкрити потенціал наш по відношенню один до одного. І відносно соціальної моєї такої діяльності, чому серце України, можливо, тому що я не забороняю собі в проєктах мріяти, по-перше, на рівні всеукраїнському і реалізовувати ці проекти, об'єднуючи на рівні цінностей дітей не тільки Луцька, а й з різних міст України. Це тобі допомагає реалізовувати ці проекти. Я розумію, що це пов'язано з не тільки з твоєю громадською організацією, де ти активно проводиш діяльність, а це ще, напевно, і інші люди, які допомагають реалізовувати твої ідеї. Колись мені подруга сказала, що, Руслана, в тебе талант об'єднати навколо себе тих людей, які можуть допомогти тобі реалізувати твою мрію, ідею. От ще треба знайти таких, хто дійсно от влучно підходить. І відверто кажучи, я от якби націлено, якби не шукаю. Я шукаю в собі, в своєму серці ту ідею, яка дійсно в мене відгукується максимально, на рівні от клітинному. І далі життя, творець, Всевишній, можливо, якось так от посилає в моє життя тих людей, які володіють вже відповідними інструментами, які допомагають реалізовувати ці ідеї. І я помічаю, що основна мета громадської організації «Дім еволюції» – це допомагати реалізовувати мрії дітей. І так я вже переформулювала на людей. Тому що коли ми реалізовуємо мрії дітей, в моєму, принаймні, випадку, я зустрічаю багато дорослих, які, беручи участь в реалізації проєктів, вони наче як свої мрії реалізовують. Ну, іноді це прям буквально так виходить. Ось. Ти читаєш їхні думки, боже, це ж була моя мрія, Руслана придумала все. Ви розумієте, вони просто буквально напряму мені озвучують те, що їм хочеться, і в мене до кінця дня з'являється ідея, як це шлях, як це реалізувати, з'являється команда людей, яка це допомагає робити, і, по суті, процеси якось так запускаються. Не знаю, можливо,
ну, можливо, в цьому дійсно є якась... Які твої доля, мрії? Тобто вже, ну, я розумію, що їх дуже багато. Мрії і ті шляхи, через які ти йшла до своїх мрій. Що ти зробила в своєму житті таких от кроків, екстремальних, можливо, для того, щоб зрозуміти, що це я маю зробити для того, щоб реалізувати ту чи іншу мрію? Ну, екстремально було, перше моє екстремальне, це навчитися приймати в собі негативні емоції. На рахунок інструменту тут мені допомогла психотерапія. Я дуже люблю, ну, моя друга вища освіта, це психолог, психотерапевт. І в мене тут, якби, теж такий свій особистий шлях пройдений. Бо, будучи дуже чутливою в дитинстві, та, як ви тоді запитували про інакшість, я була, ну, схильна, скажімо так, от всі свої якісь переживання в собі накоплювати, задавлювати. І от мені це було таким блокуючим фактором розкривати, власне, свої там інші таланти. Ось у цей момент. Це було перше таке, що мені допомогло. Я навчилась, я дозволила собі все пропускати, приймати і відпускати всі емоції, які проходять через мене, тільки от, власне, в екологічній формі. І друге таке, прям, ну, мабуть, екстремальне, що мені теж допомагає підтримувати своє фізичне здоров'я і досягати своїх мрій, це квантова медитація на цвяхах. На еверборді, так, на плаваючих цвяхах. Я цього року нарешті реалізувала цю мрію, готувалася там довго до цього процесу. І це такий, по, мабуть, екстремальності для мене внутрішньо, це один із наступних, другий от, інструмент. І третій, мабуть, це... Віпасана, ну, для мене людина, яка любить говорити, спілкуватись, досить екстремально було декілька днів мовчати. Ну, хто знає про цю практику, це практика, чи не знає, та практика мовчання. Декілька днів, відповідно, там більш детокс-харчування, відбувається підготовка до цього і таке внутрішнє споглядання, коли ми відключаємо повністю весь зв'язок з соціумом, телефони, і ми навіть в той момент в дзеркало не дивимося, ми дивимося у внутрішнє дзеркало. Ну, це так треба побудувати свій режим дня, та, що заглянути туди, в свою планету, і саме оце, воно, я його назвала третім, бо воно таке найбільш, якби, м'якше було, але воно мені найбільше... Складніше давалося. В перші години, я б сказала так, але це, ну, це дійсно те, що я люблю, і я розумію, що це те, з чим я піду далі. Час від часу, ну, я вирішила, от це як розкіш, ну, в моєму зараз активному режимі життя помовчати пару днів, так? Але це є необхідно, я теж зрозуміла для мого фізичного здоров'я. Я думаю, що це було і найскладніше, саме мовчати. Але я думаю, що і в цей момент думки звільнилися для того, щоб виникла поезія. Може, це молитва? Так, насправді мовчання – це, ну, як найгучніша молитва, яка доходить прямо напряму до нашого творця. Але вона також допомагає ще структурувати наші слова, наші думки. І після от таких практик мовчання наші молитви, вони, ну, мої принаймні, вони, я це в собі бачу, набувають якоїсь додаткової ще сили і потужності. По-перше, чіткіше формується сам оцей словесний потік і той найважливіший потік щирості, він спрацює. Але сила молитви ще і у колективному звучанні. Тобто, так, коли не одна людина промовляє її, а декілька. І я думаю, що саме зараз ми і глядачам 12 каналу запропонуємо твою поезію, молитву разом з Миколкою. Супер, сподіваюся, її захочеться повторити колективно, аби це все мало можливість прорости, оскільки це все зернятко, по суті, так, а в наших уже силах жити по тих принципах і вирощувати оті всі прекрасні плоди, які в нас є і готові прорости, от, якби ми були готові завжди діяти для цього. Тому сподіваюся, в нас буде завжди вистачати сміливості. І дякую вам за такі змістовні питання. І нехай любові все більше стає у нашому світі. Самогутній, єдиний та сильний,
завжди незримо пильний, пам'ятаючи твою святість, дорогою істини йти дай завзятість. Щирість тотальну, коли запрошую у вітальню, в серці відкриваєш ти наймудрішу читальню. Таємницю один сповістити вільний, символ віри у себе, як в тебе, записавши натільний. Дай нам милість, любов проявляти. І щоденним диханням дякую за різне диво казати. Захищай від лукавих помислів, слів, відчуттів, дій. Дай світу нашому скоштувати смак стійких надій. Наділивши нас даром життя співтворити, допоможи світло і радість у стосунки між людьми лити. Дощем покаяння наші душі від грязі негативу омити. Дай нам мудрість від спокус осуду розум відсторонити і жити, щосекунди жити. Справжність, як чистий одяг, вдячно носити. Сьогодні у нас в гостях була письменниця, засновниця та керівниця громадської організації «Дім еволюції» Руслана Кот. А з вами була ведуча Тетяна Ярошик. До зустрічей на 12-му каналі. Спонсор показу – житловий комплекс клубного типу «Style Up».